Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Анна Грабанчук. Зараз говоримо про таке. Збереження пам'яток історії та культури у Дніпрі під час війни. Тема дуже важлива. Сьогодні в наших гостях Надія Лиштва, начальниця управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради. Пані Надія, я вас вітаю. Вітаю. Дякую, що до нас прийшли, приділили час. Сьогодні в нас особливий день. Розкажіть про нього. Ну, сьогодні, 18 квітня, свято, день охорони, день пам'яткоохоронця, день охорони пам'яток історії та культури. Він відзначається вже багато років і є таким професіональним святом. Але, на жаль, цього року не святкуємо ми цей день. Так, але це не значить, що пам'яткоохоронці не працюють по всій Україні, і наші колеги з-за кордону зараз допомагають зберігати пам'ятки України. Ага, але ми про те обов'язково поговоримо трохи пізніше. Давайте охарактеризуємо, як, в принципі, війна вплинула та може вплинути на пам'ятки культури та історії у нашому місті, адже в нас їх багато. Так, вона впливає як опосередковано, так і ні. Насправді дуже багато і реставраційних робіт зупинилось через війну і неможливість проведення тендерів, закупівель, так і через те, що можливі руйнування і треба швидко вживати заходів щодо закриття в якісь рештування найбільш цінних пам'яток, їх збереження, але іноді... Якщо ракетне ураження, то, звичайно, це не допоможе. І нещодавно був такий у Дніпрі невеличкий скандал з приводу пам'ятника Пушкіна, який, власне, обмалювали. Чи вважається це наразі так фактом вандалізму? І вашу думку взагалі стосовно всієї цієї ситуації? Ну, дивіться, поки не прийнято відповідного законодавства, є діюче законодавство України, за яким пам'ятки заборонено обмальовувати, і так це є фактом вандалізму, саме тому поліція зупинила чоловіка, який проводив ці роботи. Зараз немає закону, за яким можна брати, обмальовувати пам'ятки, які пов'язані з Росією або там Російською імперією. До прийняття відповідних змін ці пам'ятки охороняються і є пам'ятками, і ми зобов'язані їх охороняти, тим більше, що це монумент, це пам'ятка монументального мистецтва, і навіть тут справа не в особі Пушкіна, якби до нього там хтось не відносився, а справа в тому, що це витвір монументального мистецтва, який дійшов до нас, у нас декілька пам'яток всього монументальних з часів Катеринослава зберіглось. Один з них Пушкін, який пережив і Другу світову, коли його збирались, тоді німці забрали і збирали з нього, на виплавку віддали. Працівники нашого КП, які зараз Дніпровський електротранспорт, трамвайщики, вони цей бюст Пушкіна викрали, вони його зберігали в якомусь таємному місці, і після війни змогли його віддати, його знову відновили, відреставрували. Монумент був пошкоджений також в часи Другої світової, по ньому стріляли, і там було поруч, він був пошкоджений уламками ракет. Тому до цього монумента треба відноситись, в принципі, поки як пам'ятник монументального мистецтва. Саме тому ми відразу протягом там хвилин 30-40 після цього інциденту, як тільки дізнались, туди приїхали і відмили, а потім комунальники зараз заклали все це мішками з піском. Ми маємо як дотримуватись законодавства, тому всі ці зараз історії, він пов'язаний там з Росією, як там збираються, то біжать активісти ламати пам'ятник Ломоносову, ще щось. Ну, легше за всього воювати з пам'ятками. Якщо у вас є стільки сили і енергії, то зараз потрібна допомога руками в будь-яких інших місцях, там біженцям десь копати щось, робити блокпости, але не воювати з мертвими. Я з вами погоджуюся, як багато в нас лишилося, маю на увазі, у місті пам'яток культури саме символікою Радянського Союзу? І що з ними планується оберігати або ж навпаки? В принципі, багато, але це питання в тому, що ця символіка є частиною декору на фасадах.
Якщо стиль архітектурної пам'ятки називається радянський неокласицизм, то, звичайно, він радянський. І там серед ліпного декору зустрічаються і зірки, і серп з молотом. І щоб їх демонтувати, це треба просто збивати цей ліпний декор. А що буде замість цього? Тому всі ці роботи з демонтажації радянської символіки мають або йти в комплексі ремонтно-реставраційних робіт. Не можна просто збити і залишити порожні місця. І не можна брати, заміняти, як у нас там пропонують, а давайте зіб'ємо робітників, там, які виглядають, чи якісь там металургів на ліпнині, які виглядають як радянські робітники, а замість цього наліпимо козаків в шароварах. Ну ні, ми не можемо опускатись до такого. Це, по-перше, ну, я навіть не знаю, як це назвати. Це не буде відповідати ні стилю, це буде посміховисько, насправді. Тому до цього всього треба підходити адекватно, нормально, через проєктні роботи. Ну, то, власне, хочу нагадати, пам'ятка доволі така скандальна була в місті Дніпрові Хвилі, і я пам'ятаю, як місто і всі ми так боролися проти її руйнування. Ну, це яскравий приклад того, що вона реально цінна для людей, хоч вона також Радянського Союзу. Однак, ну, так. Хоча от, да, через війну на цей день міста ця пам'ятка вже в переробленому вигляді, відреставрованому, мала повернутися до міста Дніпра, де і зараз вона в Києві, її скульпторка переробляла в Дніпровську хмару. Але наразі скульптор теж поїхала з Києва під час обстрілів і трошки затягнулася робота з реставрації монументу. Скажіть, будь ласка, які пам'ятки, власне, також, крім Дніпрових хвиль, мали реставрувати в цьому році в нашому місті? Там були на це гроші виділені? І що тепер? Гроші були виділені на пам'ятку, нарешті відреставрувати сходи на Шевченка 33, це особняк Непокойчицького, і там у дворі сходи такі дуже красиві, модернові. Вони аварійні, вже аварійні років, мабуть, 10-15, ну, небезпечні для використання. Це Боброва 28, реставрація головного фасаду, там ліпний декор втрачено, хотіли балкони розстеклити, поставити нормальні балкони ажурні. І Харківська 5, це кутовий двоповерховий будиночок, один з найстарших в місті, це 1840-60-ті роки. На жаль, зараз через війну ми розуміємо, що частину проєктів ми не зможемо реалізувати, бо по фасадам, наприклад, роботи мають тривати від 6 до 8 місяців безперервної роботи в теплий час. І ми розуміємо, що навіть якщо от зараз внезапно закінчується війна, ми оголошуємо тендер, і на нього відразу хтось виходить, хоча зазвичай так не відбувається, підрядника не так легко знайти на реставраційні роботи, то все одно це ми не встигнемо до настання холодів з цими роботами, бо планували розпочати вже це в березні цього року, і вже було заплановано на 1 березня початки аукціонів, торги на реставраційні роботи. Як я розумію, це відкладається до наступного року. Так, наразі ми, у зв'язку з тим, що було виділено 13 мільйонів на ці роботи, всі частина зараз коштів вже ми розуміємо, що не зможемо реалізувати, і ми вже повернули їх в бюджет, оскільки ці кошти наразі потрібні на більш негайні роботи під час війни. Будемо сподіватися, що ми ще не всіх об'єктів віддали кошти, і якщо війна закінчиться, ну, доволі швидко, ми, може, хоч якісь проекти встигнемо реалізувати, а якщо ні, перекинемо ці кошти на якісь поточні роботи з благоустрою, там, може, не на ці пам'ятки, а на інші, бо у нас теж є пам'ятки, на яких потрібні невеликі роботи, але вони необхідні, щоб підтримати далі. Чи є програма, ну, національна, так, державна по фіксації руйнування пам'яток культури та історії під час війни? На щастя, в нашому місті такого руйнування немає, наскільки я знаю. Однак, що не можна сказати про інші міста-герої? Харків, Маріуполь?
Так, да, з Харковим і Маріуполем та дуже болюча ситуація, і не тільки з ними, а от багато спалено дерев'яних церков Житомирщини, Київської області. Це пам'ятки національного значення, дерев'яні церкви, які повністю вигоріли вщент. Хоча, я ж повторюсь, ці пам'ятки були національного значення, 1810-30 роки з деревини. Можна подивитись на відповідному сайті при Міністерстві культури, створена мапа. Якщо зайти на сайт Міністерства культури, там є мапа, відповідний сайт створений для фіксації злочинів проти культури. І вона постійно оновлюється. Ще тиждень тому там було зафіксовано вже 159 об'єктів по Україні, які пам'ятки пошкоджені. Так, там не всі, що вигоріли вщент пам'ятки, там є просто пошкодження вітражів, там те, що зруйнований ліпний декор внаслідок осколкового ураження. Але там і зафіксовані всі пам'ятки Харкова, які знищені, працюють все ж таки волонтери. По цим містам вони фіксують, роблять фотофіксацію, завантажують, і мапа постійно оновлюється, можна подивитися, скільки ми втратили. Це не тільки ж пам'ятки. Ми можемо, складно навіть уявити, скільки не пам'яток, а значної історичної забудови зруйнована. Наприклад, в тому ж Маріуполі я слідкувала за програмою оновлення дверей. Там робили реставрацію, і це було так потужно, тому що це робили самі містяни, скидались коштами, кав'ярні долучалися, ти п'єш каву, і там гроші йдуть на реставрацію дверей. Наразі от останні двері, які робили, і буквально їх відкривали на День Святого Валентина на будинку, і будиночок трохи відреставрували, зробили фотозону, двері. Цей будинок – одноповерховий особняк дореволюційний, повністю спалений разом з цими дверима, які тиждень проіснували, відреставровані. На вашу думку, чи мають на меті окупанти саме так от навмисно псувати наші саме історичні наші, так, культурні пам'ятки, наші цінності? Я думаю, що керівництво Росії так хоче знищити все, що пов'язане і може показувати, що якась є культура. А ті, хто стріляють, я не впевнена, що в них взагалі є якісь конкретні цілі. Бо можна подивитися, що вони б'ють по всьому, що бачать, просто навмання. Тому я не можу сказати, що вони руйнують самі культурні об'єкти, але тому що вони в центрі, це зазвичай центри міст, то вони б'ють і потрапляють це все під обстріли. В тому ж Маріуполі просто все місто знищено. Після перемоги в Україні так дуже, дуже буде багато роботи щодо відбудовування, і одне з найдорожчих, так, це відновлення та реставрація саме цих зруйнованих історичних пам'яток. Наскільки це дорого? Наскільки ще це все реально? У нас не всі пам'ятки були нормально задокументовані. Немає іноді ні окреслених фасадів, просто фотографії. В тому ж Харкові є ряд будівель, які згоріли вщент, а там були інтер'єри дуже цінні з розписами і ліпниною, тобто дореволюційні, їх неможливо взагалі відновити. Тому що навіть є фотографії, але це все буде як новоділ, він не матиме цінності. Бо пам'ятка цінна саме тому, що вона дожила через якийсь там період, а повністю вона відновлена, вона вже не є пам'яткою. Тому те, що можливо відбудувати, звичайно, відбудують, але вже зараз треба вносити якісь зміни в законодавство, бо в тому ж Маріуполі, в Харкові є історичне, затверджені Міністерством культури межі історичних ареалів. По закону в межах історичних ареалів будь-які роботи, навіть з благоустрою, мають погоджувати з Міністерством культури. Тому, як тільки ми розуміємо, що навіть в мирний час погодити будь-який проєкт, це пройти держекспертизу, пройти декілька консультативних рад з розгляду. У нас деякі проекти розглядаються майже рік, бо там то комісії не подобається колір фасаду, який буде прийнятий, то якісь питання по відновленню якихось елементів, матеріалів, складна процедура погодження робіт на пам'ятках.
А враховуючи кількість цих пам'яток і скільки зараз треба буде всього робити, якщо по кожному проєкту доведеться звертатися до Міністерства культури в історичних ареалах, навіть якщо це не пам'ятка, а відбудова там на місці якоїсь хрущовки, це треба теж, щоб проєкт пройшов погодження в Міністерстві культури. І я не розумію, наскільки це все розтягнеться, якщо не буде прийнято відповідних змін в умовах повоєнної відбудови. Мають бути якісь уточнення, тим більше, що не призупинені ще в тому році було прийнято зміни до законодавства про охорону культурної спадщини. Вони набувають чинності 24 цього року. Відповідно до них будь-які роботи з реставрації, з новобудови, з всього чого в межах історичних ареалів заборонені, якщо на поруч розташовані пам'ятки немає зон охорони визначених і затверджених, а це науково-проєктна документація. І ці зміни ж нікуди не дінуться. Ми зараз завершиться війна, будемо намагатися щось відбудувати, але нічого не зможемо, бо законодавство діє, і ми не зможемо взагалі всі роботи припиняться. Треба з цим щось робити, але це треба робити на центральному рівні. Тобто зараз, да, після перемоги нам бракуватиме нового законодавства стосовно відновлення? Так, тому що дійсно навіть в мирний час реставрацію провести дуже важко. А як зараз робити, враховуючи цю всю систему Прозора, ми зараз спілкуємось, наприклад, з польськими колегами, з німецькими колегами. Вони не проти після війни приїхати, створити тут як такі гуртки школи, навчати наших реставраторів і допомагати в проєктах відбудови міст. Я знаю, що такі є плани, от і по Тростянцю зараз розробляється, в місті Тростянець дуже багато пам'яток знищено, там музеї і такі шикарні особняки теж загинули, сильно зруйновані. І як це з нашим законодавством регулюється? Ніяк. У нас є Прозоро, виграє якийсь підрядник, якийсь проєктувальник, а от того, що може бути якась група сумісна наших архітекторів, реставраторів і реставраторів закордонних і робити спільні проєкти реставрації, відбудови, у них є у поляків досвід відбудови швидко міста історичного після Другої світової війни, вони можуть допомогти. Більш того, вони готові допомогти, але як вони тут законодавчо, вони можуть просто, їх досвід у них є, але поділитися вони не зможуть. Наостанок, як багато пам'яток, нагадайте, у Дніпрі, наскільки наше місто цінне? У нас тільки архітектури більше. Архітектури у нас десь 148 пам'яток, так само історії, плюс археологія, монументалка. В цілому там 338 і плюс щойно виявлені об'єкти культурної спадщини, їх теж близько 80. Будемо сподіватися, що все буде з ними добре, да. І Дніпро обов'язково не постраждає. У нас незначні тільки були ураження, коли було в районі заводу Петровського цей ракетний обстріл, в пам'ятці по Бельгійській, там вибило скло вікна, двері, повибивало ударною хвилею. Ми це все зафіксували буквально на наступний день і попросили власника це все усунути. Як власник відреагував? Нормально сказали, прийдуть, зроблять, бо там їх бібліотека і, в принципі, дуже непоганий бібліотечний фонд. Будемо сподіватися. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях була Надія Лиштва, начальниця управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради. Говорили про збереження пам'яток, історії та культури у Дніпрі та, в принципі, в Україні під час війни. Я вам дякую за увагу. Все буде Україна і слава Україні!